Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Переживають за власну безпеку та бояться знаходитися у своїх оселях. Жителі столичного мікрорайону Жуляни занепокоєні будівельними роботами поруч. Баштовий кран розташували так, що стріла та її противовіс висять просто над житловими будинками. Чи порушує будівельні норми забудовник, розбиралася Софія Куценко. Противовіс крутнув прямо над хатою, забирає там. Ось так просто з-поміж приватних будинків у Жулянах працює будівельний кран. Його противага висить точно над дахом помешкання родини Володимира, а стріла – над будинком сусіда. Ми бачимо, що даний кран стоїть від нашої території на відстані 6-7 метрів. Але противага на крані, бетонні блоки, які стабілізують роботу крана, проходять, коли він повертається, повністю над нашим помешканням, над нашим житловим будинком. Бетонні плити по кілька тонн кожна, висять вони фактично над головою, а це неабияка небезпека, каже чоловік. Родина просто боїться знаходитися вдома. Один блок – це 3-4 тонни. З такої висоти в мене просто вийде відбивна з будинку. Моя дочка повинна була з'їхати, ось її кімната якраз сама крайня зліва, вона повинна була з'їхати і вона зараз проживає, знімає квартиру, бо вона дуже остерігається за своє здоров'я. Ми теж не можемо спокійно спати, в нас неповнолітня дитина, яка зараз на даний момент в школі, яка сама приходить додому. Хлопчику 10 років, і він сам знаходиться вдома. І коли йдуть якісь розгрузочні роботи, дитина дуже хвилюється, постійно телефонує нам. Будівництво у цьому приватному секторі розпочалося кілька років тому. Згодом його законсервували. Та минулого тижня, кажуть люди, роботи відновили. І місцеві мешканці вже зіткнулися з першими проблемами. Брали сваї, тут такий стояв грохіт, все тріхтіло. Тіло, я дійсно говорю, і аж все сипалось. Ось у нас тут, якби тобі пінопласт, ну, прикрити, пішла тріщина. І ось у домі, і там всередині на кухні видно, що тріщина пішла. Що саме тут будують, місцеві не знають, бо паспорту об'єкта немає. Але будівельники запевняють, вони зводять приватний будинок. Однак в інтернеті за запитом по цій адресі з'являється інформація про будівництво чергового ЖК посеред приватного сектору. Місцеві жителі занепокоєні. Будівництво багатоповерхівки на цьому місці неможливо, адже тут проблеми з підтопленням. І тут саме нижча частина лугової. Дуже багато будинків відтоплювало і зробили водовідведення. Воно проходило через наш двір, приходило до сусідів і вода весною під час дощів проходила через цей рівчак. Ці люди, які купили цей участок і почали будівництво, вони цей рівчак перенесли, поставили там маленьку трубу і, не дай Бог, будуть дощі, чи будуть сніги, нас буде затоплювати. Та більш за все нині людей лякає будівельний кран, адже він, бідкаються місцеві, в прямому сенсі не дає їм нормально жити. А от представник забудовника переконаний, техніка встановлена правильно. Будівельні норми – це все соблюдені. Проєкт робили, фірма робила, яка ставить крани. Це робила фірма, це не ми робили, не забудовники робили. Це робила фірма, яка ставила крани, вони робили проєкт, там все согласно нормам і согласно... На пряме питання, що саме будують на локації, представник забудовника не відповідає. А ось архітектори звертають увагу, будівельна техніка не повинна розташовуватися над житловою забудовою. Це порушує закон. Це становить небезпеку і загрозу для життя і здоров'я громадян. А тому з такими випадками має розбиратися відповідно там спеціальна комісія, яка встановить, чи є порушення, і хто їх допустив, чи проєктувальник, чи забудовник, чи є відкриті ті всі дозволи, чи правильно по процедурі все зроблено. Законність самого будівництва також можна перевірити. Для цього мешканці можуть направити відповідний запит до Департаменту з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва. А ось на запит журналістів телеканалу «Рада» такої відповіді отримано не було. Софія Куценко, Максим Масленіков, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.